Ничего. Чуешь? Ага, приветик. Ты сужишь? Чесу. Понятно. Иди тут до дома. В общем, подивилась, понравилось. Угу. Десь у четвер або в суботу. Треба буде приїжджати з папкою до документи. По документи. Якщо не мороч голову, там зусим хай буде. Понятно? Та, ну, а коли ж ти спієш? Звісно, ні. Ага, ти б знав, да? Ну, дивись, хочеш узнавай, а ні, то я на себе і все. Чуєш? Ага, чуєш, да? Появилась связь, а то пропала. Ну, дивись, як хочеш, то знаю. Я ж в крайньому случаї зробила, як я це таки сказала. На себе. Довіреність. Почему не? Почему, да? Только ты там как бы... Ну, знаешь, если это дорого, то не надо. Понял? Если в 100 уместится, то ладно. Если дороже, то и не надо. Не стоит оно. Ну, в общем, дивися сам.
все равно воно твоє буде, так що тут немає.